Привіт, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврин і маємо просто чудову новину. Кирило Стрімоусов, один з найвідоміших херсонських колаборантів, загинув. Його авто, точніше авто з ним, так, біля Генічиська потрапило у ДТП, а саме Стрімоусов, похайвий Тухел, відправився до пекла. Єдина проблема, що про це повідомляють русняві пабліки, російська пропаганда, а також такі ж колаборанти, як і сам Стрімоусов, наприклад, Сальдо. Ну, так, це той самий Сальдо, якого декілька разів хоронили. Ховали-ховали його, та щось поки не доховали. Про смерть Стрімоусова повідомляють і декілька українських видань, посилаючись на власні джерела. Наприклад, «Українська правда», і ми б дійсно дуже хотіли у це вірити, але поки що давайте не будемо радіти передчасно, бо офіційних підтверджень смерті колаборанта немає. Пишуть і про причини, через які загинув, потенційно загинув, так, напевно, буде правильніше, Стрімоусов. Це і звичайна ДТП, і робота українських партизанів, а також цілком імовірна версія, що Стрімоусова прибрали свої ж. Чи колаборанти з Херсону сваряться за владу, або ж, можливо, і росіяни, адже Мавр зробив своє діло, Мавр може йти геть. Тобто пограбувати місто Стрімоусов допоміг, закатувати безневинних цивільних жертв також. Отже, свідки вже не потрібні, тож розправа з Стрімоусовим цілком такий логічний кінець цієї історії. Хто такий, власне, Стрімоусов? З початку війни він назвався заступником голови адміністрації Херсонської області і одразу включився в роботу, тобто почав допомагати росіянам. Він хотів замінити гривню на рубль, провести перепис населення і розправитися з тим, хто працює на гранти, а також, звичайно, зачистка інакомислячих, так він це називав. За свою роботу Стрімоусова дуже швиденько винагородили. Пригадуєте такого кримського Аксьонова Гобліна, от так саме, власне, він, цей Гоблін, вручив Стрімоусову російський паспорт. Кирило Стрімоусов був один, напевно, з найактивніших колаборантів. Він щоранку, ну, практично щоранку, давайте називати так, робив звіт з області. І, до речі, не завжди, наприклад, на фоні Антонівського мосту одного разу було звернення з готелю у Воронежі. Насправді, співпраця Стрімоусова з рашистами – це дуже і дуже давня історія. Він, наприклад, влаштовував в місті пробіги «Спасіба діду за побєду» 2013-го. Кого, як ви думаєте, підтримував Стрімоусов на виборах? Звичайно ж, Віктора Януковича. А після цього український вибір кого? Звичайно, що Медведчука. 2014-го Стрімоусов був ідейний натхненник створення Херсонської Народної Республіки. Чому колаборанта не затримали до цього часу українська влада? Це, звичайно, ну, питання швидше риторичне. Декілька разів Стрімоусов брав участь у виборах 2019-го. Він як мажоритарник намагався потрапити в український парламент, а 2020 року він хотів стати мером Херсона. Двічі його підтримка була просто мізерною, це приблизно 1,5%, хто хотів проголосувати за Стрімоусова. Поведінка Стрімоусова іноді нагадувала просто міського божевільного. Він бився з поліцейськими, тягнув мера на вулицю, аби показати, що треба боротись з ожеледдю. Також, пригадую, він робив напади на аптеки і, прикриваючись, мовляв, боротьбою з незаконним продажем наркотиків. Врешті, напевно, апофеозом цієї дичі, так, стала стрілянина з травматичної зброї у прес-центрі херсонської газети «Новий день». А після цього він ще й залив там усіх газовим балончиком. Колаборант раніше також впарював езотерику,
Він був членом проросійської секти «Концепція громадської безпеки» і проводив псевдосемінари зі здорового способу життя. І, звичайно ж, на доказову медицину він аж ніяк не опирався. Коли стався ковід, як думаєте, що робив Стримоусов? Звичайно, він став одним з чи не найвідоміших антиваксерів в Україні. За росняві гроші він ходив на антивакцинальні марші і, звичайно ж, розповідав наратив російський про те, що в Україні американці створили біолабораторії. Насамкінець, ми дійсно будемо дуже і дуже втішені, якщо Стримоусов подався на концерт Кобзона. Єдине, все-таки просимо передчасно все-таки не радіти і чекати офіційних повідомлень.